Доброго ранку, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 22 грудня, 1394-й день анексії Криму, у студії Ескендер Меметов. Обвинувачені так званої Сімферопольської п'ятірки Хізбут Тахрір сьогодні намагатимуться оскаржити запобіжний захід. 8 грудня окупаційний Верховний суд Криму вкотре залишив їх під вартою. Цього разу до 11 лютого наступного року арештанти подали апеляцію, слухання справ Еміля Джамадєнова, Айдера Селеддінова, Рустема Ісмаїлова та братів Теймура і Узіра Абдулаєвих мають розпочатися просто зараз о 10-й за Кримом. Чоловіки під вартою вже понад рік, їх затримали торік у жовтні. Тоді окупаційні силовики провели обшуки у Кам'янці та Строганівці. Під Сімферополем затримали 5 людей. Усім інкримінують участь у забороненій в Росії організації Хізбут Тахрір. Очікується, що сьогоднішнє засідання буде відкритим, тож усіх небайдужих закликають прийти підтримати незаконно заарештованих кримських татар. При собі обов'язково мати паспорт. Останнє засідання суду у справі одиночних пікетів має відбутися сьогодні в Сімферополі. Це вже 75-те слухання, що проведуть окупаційні суди півострова. Від понеділка вони оштрафували вже 74 людей на загальну суму понад 720 тисяч рублів. Штрафи окупанти призначили усім однакові – від 10 до 15 тисяч рублів. Усіх фігурантів адмінсправ звинувачують у порушенні встановлених правил проведення масових заходів, начебто 14 жовтня люди вийшли не на одиночні пікети, а на добре скоординовану акцію. Всі плакати начебто були написані однаковими маркерами та містили ідентичні гасла. Тоді кримчани вийшли на мирні акції на підтримку так званої Бахчисарайської шістки справи Хізбут Тахрір, яких затримали 11 жовтня. У підконтрольному Кремлю Феодосійському міському суді сьогодні відбуватиметься чергове слухання у справі кримсько-татарського активіста Сулеймана Кадирова. Його звинувачують у закликах до порушення територіальної цілісності Росії через ЗМІ та інтернет. Приводом для кримінальної справи проти громадського активіста став його коментар у соціальній мережі. Минуле судове засідання провели 2 дні тому. Одразу після засідання його адвокати заявили про фальсифікації слідства. Сьогоднішнє засідання окупаційного суду відбудеться за адресою Феодосія, вулиця Грецька, 3А. Среди тех понятых, которые сегодня выступали в качестве свидетелей, я узнал понятых, которые выступали в качестве таковых по делу Николая Семины. То есть, как вы знаете, я был адвокатом Николая Семины, и эти же люди, они были понятыми, случайно оказавшимися возле здания ФСБ. И сегодня они тоже утверждают, что они случайно оказались возле здания ФСБ, и их попросили помочь. То есть, все это вместе, это просто вопиющие факты, какой-то, я не знаю, какой-то подлога. Енциклопедія окупованого Криму у Києві презентували книгу українського журналіста Миколи Семени. На майже 1000 сторінках зібрані понад 300 статей журналіста, які він писав після окупації Криму. Вона має назву «Кримський репортаж. Хроніки окупаційного Криму». Вийшла накладом у 500 примірників. Передмову до збірки написав лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв. Він одним з перших її прочитав. Каже, майже всі публікації Миколи Семени доводилося писати під псевдонімом. Нині Микола Семена не може собі дозволити і цього. Окупаційний суд Сімферополя засудив українського журналіста за сепаратизм на 2,5 роки умовно та заборонив 2 роки займатися публічною діяльністю. Написано искренне, правдиво, охватывает все стороны жизни оккупированного Крыма. В полном смысле слова энциклопедия оккупированного Крыма. Они же даже умудрились в его компьютер установить аппарат, что они прямо с компьютера видят, куда он заходит, что он пишет. Такое вот. Чего-чего, а вот в области слежки, репрессии изощренной России никто не произойдет, наверное. А в течение 2 лет наша задача его только постоянно поддерживать как-то. Окупаційна російська влада продовжує залякувати, придушувати інакомислення і будь-яку опозицію окупації. Кримці живуть в атмосфері страху. Незалежна преса зазначила особливо сильних переслідувань в умовах окупації.
У зоні АТО трохи стихли обстріли, але знову пролилася кров. 1 загиблий та 2 поранених за добу. Бойовики застосували танк для обстрілів українських позицій. Тим часом канцлер Німеччини Ангела Меркель телефоном поцікавилася Владимира Путіна долею спільного центру з контролю та координації з припинення вогню на Донбасі. Від початку тижня російські офіцери покинули свою роботу і повернулися до Росії. Кремлівський очільник поскаржився канцлеру на дискримінацію його військових в Україні, але пообіцяв подумати про відновлення їхньої роботи. Українська сторона вважає припинення роботи російських учасників СЦКК провокацією до ескалації конфлікту. До перемир'я, оголошеного у Мінську на свята, залишився 1 день. Рішення про продаж Україні снайперських гвинтівок та боєприпасів, яке напередодні схвалили у США, має бути лише першим кроком. Так вважає Джон Маккейн, сенатор, закликав Білий дім пропонувати Україні якнайбільше, коли йдеться про оборонну зброю. Мовляв, нині на Сході військовим доводиться витримувати найзапекліші за останній рік бої. Бойовики посилюють напади. Я закликаю президента дозволити додаткові продажі оборонної смертоносної зброї, включаючи протитанкові боєприпаси, та повною мірою використати кошти на безпекову допомогу, надані Конгресом, з тим, щоб Україна могла захищати свій суверенітет та територіальну цілісність. Українська делегація пояснила, чому не брала участь у голосуванні за резолюцію Генасамблеї по Єрусалиму. Мовляв, зменшенню напруги в регіоні це не сприятиме, а подальший статус Єрусалиму все одно має вирішуватися шляхом мирних переговорів. Напередодні Генеральна асамблея ООН таки схвалила резолюцію щодо статусу Єрусалиму. Незважаючи на погрози США, документ закликає відкликати свої рішення щодо визнання Єрусалиму столицею Ізраїлю. Резолюція має лише рекомендаційний характер, утім у Білому домі і без того виконувати її не збираються. Постпредставник США Нікі Гейлі з трибуни заявила, що Вашингтон запам'ятає результати цього голосування, а ще до того Дональд Трамп висловив намір урізати фінансування тим країнам, які проголосували за документ. Крадене збираються загородити. Російське ФСБ домовилося із приватною пензенською фірмою про будівництво паркану на межі анексованого Криму з материковою Україною. Загорожа довжиною у майже 50 кілометрів має пройти у Перекопському, Красноперекопському районі півострова. Ціна питання – понад 200 мільйонів рублів. Паркан має легко монтуватися і на ньому будуть встановлені камери відеоспостереження. Конструкція входитиме в землю на 30 сантиметрів, а її висота сягатиме 2 метрів. Контракт має бути виконаний до кінця травня наступного року. Ханський палац у Бахчисараї назавжди втратив шанс увійти до списку об'єктів Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Усе через проведення окупаційною владою півострова неякісних реставраційних робіт. Про це у коментарі «Кримреалії» розповів колишній очільник Республіканського комітету Криму у справах міжнаціональних відносин Едем Дудаков. Нещодавно він відвідав місце проведення робіт. Дудаков твердить, нині старовинні балки палацу знищені. Їх навіть вивезли з палацу, тож вже не відновити. Хоча дерев'яні конструкції самі по собі були об'єктами спадщини, і їх будь-що потрібно було зберегти. Те саме стосується замінених дерев'яних балконів та заміни старовинної черепиці на покрівлі. Експерт стверджує, що будівельники, які ведуть роботи у Ханському палаці, ніколи не займалися реставрацією подібних об'єктів. Нова черепиця при реставрації таких пам'яток не застосовується. Якщо виходити з їхніх технологій, то вони таким же чином можуть вирівняти і Пізанську вежу. Ось у чому справа – зберегти історію, культуру і спадщину, а не будувати новий об'єкт. Зараз в частині даху виходить новобуд, і він ніколи не буде культурною спадщиною, і ніколи не візьметься в ЮНЕСКО більше, тому що ЮНЕСКО не приймає таких пам'яток. Ханський палац у Бахчисараї – найвідоміший музей, пов'язаний із історією кримських татар. На території комплексу розташовані палац, гаремний корпус, ханський цвинтар і мечеть. Підтверджений курс. Каталонія таки йде незалежним шляхом. На виборах до парламенту абсолютну більшість взяли ті сили, які виступали за вихід із королівства Іспанії.
У них 70 мандатів зі 135. Причому, на відміну від референдуму, де за незалежність на вибори прийшла рекордна кількість виборців – більше 80%. Лідер руху за незалежність Карлес Пучдемон, який переховується від іспанських правоохоронців у Бельгії, заявив, що тепер Мадрид мусить змиритися із таким результатом і припинити репресії проти прихильників незалежності Каталонії. Це результат, який ніхто не може оскаржити. Я думаю, ми заслужили наше право бути почутими теж. Наразі це всі новини. Аби знати більше, дивіться наступний випуск «Заман» із Мавілєм Мухтаровою об 11 годині. А просто зараз ефір продовжить програма «Саба» із Єлизаветою Цереградською. Будьте з нами!